Нині Україна стоїть на порозі відкриття фондового ринку і залучення в цей сегмент капіталу, адже наразі його практично немає, кажуть експерти. Україна дуже-дуже сильно відстає від Європи і цивілізованого світу в частині розвитку фондового ринку. У нас дуже обмежені для пересічних громадян, для населення особливо, дуже обмежені інструментарій для заощаджень та інвестицій. Він станом на сьогодні обмежується практично там заощадженнями в готівковій формі на банківських рахунках і там якимись там мінімальними інвестиціями в нерухомість, що і дуже мало, тому що світ пішов насправді набагато далі, особливо розвиток сучасних інформаційних технологій в Європі, в Америці дав доступ широкій громадськості, навіть з невеликими сумами інвестицій, до фондового ринку, до придбання цінних паперів, акцій, до пенсійних накопичень, чого українці не мають. В Україні чи не єдиними інструментами інвестицій традиційно вважають купівлю нерухомості та банківський депозит. Утім, насправді вони виконують функцію збереження коштів, натомість інструментів для інвестицій є куди більше, каже директор Інституту європейської політики Юрій Соловей. В цілому світі інструментами для інвестицій є інститути спільного інвестування, це фондові ринки, це акції. І, власне, для того, щоб поширювати цей тренд в українському суспільстві, на Прикарпатті, ми сьогодні і спробували на базі Інституту європейської політики організувати таку публічну дискусію з цією метою. Про інструменти, які допомагають розміщувати цінні папери на біржі та залучити додаткові фінанси для розвитку бізнесу, розповіла експертиня Наталя Романюк. Йдеться про IPO. Після появи на фондовому ринку компанія з приватної перетворюється на публічну. Її активи придбати може кожен, у кого є доступ до торгового майданчика. Перевага полягає в стабільності доходу. Також є різні варіанти того, яким чином можна його отримати. Це або на різниці виходу на ринок, тобто це премія першого дня, або в довгостроковому інвестуванні з метою отримання дивідендів від компанії. Утім, це досить ризиковий інструмент, наголошує експертиня. Новачкам я його, звісно, не рекомендую. Наскільки він розвивається в Україні, це десь такий певний початковий етап, але всі акції зазвичай розміщуються на міжнародних фондових ринках. Зазвичай або азіатських, або американських. Тобто там більша кількість інвесторів, учасників ринку. І, звісно, набути якогось певного капіталу буде значно легше. Всі світові відомі нам компанії, про які ми часто згадуємо, якими користуються, вони свого часу були IPO і розпочинали свою діяльність, свій лістинг на біржі. Вже найближчим часом Кабінет міністрів планує підписати меморандум про створення в Україні фондового ринку. Повноцінно зафункціонувати він повинен восени 2023 року. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».